представник партії «Сильна Україна» Валерій Хорошковський різко розкритикував ідею нової української влади спорудити стіну на кордоні України з Росією. На думку політика, який є другим номером у списку партії, ніхто точно не знає, що саме зводять, хто будуватиме і яка від цього користь. Та найстрашніше, що на стіну виділили аж 66 мільйонів євро. І саме це, каже Валерій Хорошковський, яскравий приклад корупції. Він наголошує, що у державі нині величезні труднощі в економіці, і такі розтрати абсолютно безпідставні. За цих умов неефективного розподілу державних грошей і ресурсів, переконаний Хорошковський, ніякі антикорупційні закони не допоможуть. Любое безконтрольне розходування средств резко контрастирует, даже если это на благую цель, резко контрастирует с заявлением о борьбе с коррупцией. Я просто буду организовывать специальные слушания по этому вопросу, не только по вопросу стены, а в принципе по расходованию средств.